Що робитиме Японія із водою Фукусіми, коли Джеймса Бонда зіграє жінка, і де можна придбати маску справжнього Дарта Вейдера? Про це та інше у нашому огляді. Зливати радіоактивну воду з Фукусіми у Тихий океан запропонували в Японії. Із такою ініціативою виступив міністр охорони довкілля країни. Заявив, із системи охолодження зруйнованої АЕС уже зібрали понад мільйон тонн забрудненої рідини. Та за кілька років її ніде буде зберігати. Щодня додається більш як 100 тонн, тож пропонують розбавляти воду і виливати в море. Сусіди Японії, Південна і Північна Кореї виступили категорично проти. У відповідь у Токіо запевнили, остаточного рішення ще не ухвалили, чекають на висновки експертів. Сотні австралійців залишили свої оселі на сході країни через масштабні пожежі. Найбільше потерпають штати Квінсленд та Новий Південний Вельс. Там зафіксовано понад 140 осередків. Вигоріли тисячі гектарів і десятки будинків. Правоохоронці з'ясували, кілька займань спричинили підлітки. Нині у справах про навмисний підпал допитують 12-річного хлопця і двох дівчат. У німецькому Дюссельдорфі палала лікарня. Загинув 77-річний чоловік. Понад 100 людей постраждали, семеро з них у критичному стані. Пожежа почалася на другому поверсі шпиталю Маріен. Полум'я спалахнуло в одній із палат і швидко поширилося на всі 5 поверхів будівлі. Понад 100 пожежників прибули на місце події. Їм знадобилося близько години, щоб взяти вогонь під контроль. Заборонити електронні сигарети хочуть в американському штаті Нью-Йорк. Із такою пропозицією виступив губернатор Ендрю Куомо. Усе через тривожну статистику. За останні 2 місяці у штаті більш ніж 40 вейперів потрапили в лікарні з легеневими хворобами. А по всій країні таких випадків близько 450. Якщо закон ухвалять, то електронні сигарети заборонять продавати у магазинах та на інтернет-майданчиках. А в Таїланді оголосили війну звичайним цигаркам. Ця країна стала першою в Азії, де запровадили стандартизоване пакування для тютюнових виробів. Від сьогодні всі пачки мають бути темно-коричневого кольору, без логотипу бренда, назви виробників друкуються однаковим шрифтом. І обов'язково яскраве застереження про шкоду паління. В уряді країни кажуть, так хочуть зменшити привабливість цигарок насамперед для молоді. Бонд має стати жінкою. Таке спало на думку актору Пірсу Броснану, який зіграв агента 007 у 4 серіях «Бондіани». У своєму останньому інтерв'ю пояснив, за 40 років глядачі вже побачили, на що здатні чоловіки. А от як із шпигунськими місіями впорається леді, було б цікаво дізнатися. Утім, за словами Броснана, найближчим часом на таке перевтілення чекати не варто. Адже виконавчий продюсер «Бондіани» Барбара Брокколі у ролі суперагента бачить лише чоловіка. А от придбати шпигунські інструменти Джеймса Бонда зможуть усі охочі вже наприкінці вересня на аукціоні в Лос-Анджелесі. На торги виставлять майже 1000 експонатів із культових голівудських стрічок. Серед лотів – маска Дарта Вейдера, сукня головної героїні Титаніка і окуляри Гаррі Поттера. Один із найдорожчих експонатів – кінокамера, на яку в 77-му році режисер Джордж Лукас зняв першу частину «Зоряних воєн». Коштує вона щонайменше 625 тисяч доларів.